допомоги потребує Юлія Немировська, жителька міста Вишневе. В неї виявили пухлину мозку. Жінка вже перенесла дві операції, третю, складнішу. Погодилася провести клініка в Мюнхені, вартість 30 тисяч євро. Оперуватимуть цього тижня. Юлія з чоловіком виховують двох дітей, тож самотужки таку суму не сплатять. Сім'я жінки буде вдячна усім небайдужим, хто підтримує їх. Зараз на ваших екранах номер картки для допомоги.